Іван разом з товаришем Михайлом виготовляють ляльку-пшеничку. Справжній оберіг, зроблений власноруч, залишиться на згадку для одного юнака. Інший каже, це подарунок брату. Шити – це, я думаю, легка робота, що нитка, шиш, і весело шити. Я хочу зробити і на згадку собі, і своїм дітям показати, як, що я робив, коли був малий. Возьму сишколи. Та й цей червоний, йому якось по-хлоп'ячому я йому хочу зробити. Він мені багато що робить, наприклад, повчає, щось допомагає, коли я щось таке. То я йому хочу теж якось віддячити та йому якось відблагодарити того, що він мене повчав. Таку іграшку можна наповнювати будь-яким зерном та прикрашати найрізноманітнішими стрічками та декорувати матеріалами на свій смак. Лялька-пшеничка символізує благополуччя та достаток для сім'ї. Це, звичайно, не робиться обличчя, очі, для того, щоб вона не притягувала негативну енергетику. Вона, навпаки, має приносити в дім тільки позитив і тепло. Ляльку з дерева та ниток виготовляє і Маринка. Подарую комусь. Ось нам треба взяти цю ниточку. І ось так ниточку скласти вдвоє, і ось тут зав'язати, ось так вузликом гарно, тут намотати і зав'язати. Те, що діти можуть зробити своїми руками, не тільки купити в магазині, щоб воно було пластикове. Нею дуже приємно гратися, тримати в руках, комусь дарувати. А ось Іванка вчиться плести з бісеру в техніці паралельного плетіння. Майстер-клас рукоділля на Закарпатті організовують уже вшосте до Міжнародного дня захисту дітей. Тут вихованці дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей з різних районів. Загалом, за словами Світлани Якімеліної, у краї спостерігається тенденція до зменшення статусних дітей. Наразі у нас 2252 дитини, які мають статус сироти, позбавлені батьківського піклування. У нас нараховується 50 дитячих будинків сімейного типу та 49 прийомних сімей, де виховується 385 дітей. Це свято, скажу, що традиційно робить дітей щасливими. І заради цього дійсно варто, і майстрині долучаються. Також малечу веселять актори обласного театру «Ляльок-бабка». Звісно, за свої старання діти отримують подарунки.